Пожежа на Пироговській. Об 11 ранку до приміщення Державного архіву України прибули пожежні розрахунки. Рятувальники повідомили, що зайнявся кабінет на першому поверсі семиповерхової будівлі. У приміщенні горіли комп'ютери та кондиціонер, а сама кімната була щільно задимлена. Вогонь вдалося ліквідувати за 8 хвилин. На щастя, ніхто не постраждав. Ймовірно, пожежа сталася через коротке замикання, однак офіційна причина та сума збитків поки що невідомі, як і те, чи вціліли всі архівні документи.